Скільки разів у своєму житті ти намагався почати щось нове? Бігати кожного ранку, ходити в спортзал, перейти нарешті на здорове харчування або, наприклад, вивчити нову мову? І як багато разів ти кидав це починання на півдороги? 3, 5, а може 10? Прийшов час покращити своє життя. Challity – це платформа, яка дає можливість досягати власних цілей через виконання челенджів. Ти запитаєш, як ми змотивуємо тебе до цього? Все просто. Тобі треба зробити на себе грошову ставку будь-якого розміру. Якщо ти досягнеш своєї цілі, то гроші тобі повернуться. А якщо ні, то не біда, ми переведемо їх на благодійність у фонд, який ти сам обереш. Ми плануємо співпрацювати з більш ніж 20 партнерськими громадськими організаціями та благодійними фондами. І цей перелік буде постійно збільшуватись. Звучить цікаво, чи не так? Шукай додаток на телефон Challity в своєму Play Market чи App Store, завантажуй, дізнавайся більше про наших партнерів та челенджі та наважуйся покращувати своє життя та життя інших вже тут і зараз. Challity – твоя соціально відповідальна платформа для досягнення власних цілей.